Привіт, дітлахи! Хто з вас не любить обійми? А от наша перша героїня їх обожнює та дарує їх усім, кого зустріне. Алія, she's trying to give you a hug. Щось вона дуже захопилась, аж не встояла на ногах. А наступна дівчинка важливі переговори веде. Така маленька, а вже великий начальник. Далі гострий сюжетний бойовик про втечу від хвиль. Look at the water, I'm coming at you! Як цю сцену зробити ще епічніше? Можна уявити вибухи, наприклад. Наостанок у нас сюжет про зимові стрибки. Oh my lord! You're right! Хто міг подумати, що так багато снігу навалило? Можна власну фортецю будувати. Попереду рубрика «Чотири лапи». До зустрічі! Привіт-привіт! Тваринки такі смішні та кумедні. Наприклад, цей песик заплутався у шарфі та намагається вилізти. Щось не дуже виходить. Може, треба хазяїна покликати? Зазвичай у нас сюжети про тваринок, але деякі пташки не менш грайливі. Так, червона точка вміє привернути до себе увагу. А наступний сюжет – про вигул песиків. Щось вони зарано додому захотіли. І чого б це? А наступний песик з гребінцем грається. Поки що песик програє. Нічого, він іще візьме реванш. А попереду рубрика «Фізкульт-привіт». На все добре! Доброго дня, друзі! Спорт дає не тільки сил, а ще дарує гарний настрій. Не вірите? Подивіться наш перший сюжет. Хлопець молодець чи підлога слизька? Та не тільки люди спорт полюбляють, котики теж не відстають. Який спортний котик, був би він людиною, успіх у спорті був би йому гарантований. А декому мало звичайних змагань, та він вигадує собі нові. From the veins, speaking my lesson. From the brain, seeing the beauty through the... От це так тренування, справжній майстер росте. А наостанок про велострибки. Добре, що там та штука стояла. Так, удар не такий сильний вийшов. Далі на вас чекає рубрика «Родинні веселощі». Ще зустрінемось!
Всім привіт! В кожній родині свої розваги. В цій ось так розважається. Так загрались, що навіть малу не помітили, проте буде що згадати потім. А наступні герої трохи переоцінили свої сили та здібності. Кожному хочеться бути достатньо сильним, щоб підняти іншого, але не кожному це вдається, на жаль. А хтось любить такі забави. Гарно пошуткував хлопець, ви теж на це купились. А останній сюжет на сьогодні – про незвичайні стрибки зі складнощами. Забаву придумали. Просто стрибнути було б не так цікаво. Хлопець – майстер. На цьому, на жаль, все. До зустрічі, друзі!